7 кілометрів до Донецька. Но ми вже там по 8 лет не буваємо. А тому що електронної пропуска нема туди. У 15-му році і в 17-му дуже хорошо побомбили по нашому місту. В нашому місті завод поки ще робить трошки. І оце в 22-му року ці, оце от недавно так обомбили, що вже 5 чоловік погибло, чоловік 15 ранено, напряжено. Світ виключають, включають. Води нема вже давно. Холодне. Раніше хоч холодна була, зараз вже холодної нема. Багато домівок нарушено, стекол нема, під'їзди обвалились. Ну, в общем, стріляють як хочуть. А бойові дії йдуть навколо міста чи в самому місті? За містом. А це зробили так, що в місті. У нас невеликий поселочок. Кілометр, многоэтажні дома. А рядом, через железну дорогу, залізничну, у нас частний сектор, він 7 кілометрів длиться. От йому там сильно достається. Ну, вже досталось і поселку Хімік. І дуже прискорбно. У мене знайомий погиб. Ну, що вибрали, вчора вони. 5 автобусів було до Красноармійська, потім до Дніпра, з Дніпра вже на Запоріжжі. І що, таке місто гарненьке. Його вже почали так будувати після цих раніших років. І пліточка везде, все дуже гарно, але ж дуже неспокійно люди виїжджають. У нас було 40 тисяч населення, зараз, якщо 15 осталось. І тоді, в 15-му году, дуже так було. От, можете повірити мені, в 15-му році мені міна розорвалась, і в мене таке вікно, два стекла, розбилось тільки наружне, а внутрішнє стало ціле. Ще зять у мене, зять погиб в Авдіївці, МЧСовець. Говорить, ті заміні. Я говорю, та пусть буде. Через два роки в ту ж дірку попадає осколок, розбиває мені вікно. І над диваном, отаке, в стіні. Це було у мене в кімнаті. Дочка була в Харкові, жила, бо там нестерпно було, і вона поїхала з Харкова за границю. Думаєте повернутися додому? Ну, ще поки хата ціла, повернуся.